корисне дозвілля дітям організували в обласній літній школі туризму у Кропивницькому. Тут для дітей від 6 до 18 років діє декілька локацій. Мотузкове містечко, волейбол, скелелазіння, їзда на велосипедах, творчі і краєзнавчі заняття. Заняття в нас повністю безкоштовні, в нас працюють приблизно 12 інструкторів. Табір в нас вже це не в перший рік відбувається, це вже ще з 90-х років, вже близько 20 років, але в такому новому форматі, який підлаштований під сучасні реалії, то саме вперше. Через війну заклад більше зосередився на переселенцях. Зі 120 дітей близько 40 приїхали з окупованих територій, тож інструктори щоразу намагаються їх підбадьорити. Оп, і все. А тепер... Потім зависаєш, закидуєш ноги, береш цей карабін. Ножки бережеш. Отак. Ручки просто вибрасуєш туди наверх, подалі. І підтягуєшся на ручках. 10-річний Артем приїхав із Запоріжжя. Каже, завдяки літній школі туризму не сумує у новому місті. Тут можна чи розвеселитися і завжди так скучно. Нові друзі з'явились? Так, з'явилось багато. Крім мотузкового містечка, особливо діти полюбляють і скелелазіння. Тут фізична підготовка у нас виходить на вищий план, тобто якщо дітки навіть не вміють лазити, всі групи мишць у нас працюють, налаштовують себе, щоб підкорити найвищі вершини, тобто і вони так як не можна вище розвиваються. Окрім рухливих занять, є й творчі. У відділі музею діти малюють, ліплять та дізнаються більше про культуру та українські традиції. У нас працюють діти з Кропивницького, але є діти, які приїхали з інших областей, наприклад, з Луганщини. В інших групах є з Донеччини, тобто з інших регіонів, яких власне зараз дуже гаряче. То на наших заняттях ми їх саме від цього страшної цієї теми і подій, ми їх відволікаємо. Відволікаємо краєзнавством. Ми їх долучаємо, розказуємо про історію, де вони знаходяться, що вони знаходяться в центральній частині нашої України. На такі заняття до літньої школи туризму діти можуть приходити 2-3 рази на тиждень. На наступний місяць вже зареєстровано ще 120 дітей, це окремі повністю групи будуть, вже набраний повністю укомплектований набір. Чи буде працювати літня школа туризму у серпні, поки що вирішують. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.